Операція. Телепортація. І ось така краса. Неймовірна і тиша. І наші капітани готуються к запливу. Значить, ставимо підлогу сюди. Ага, ось Тимурка молодець. Да, тут дуже важко його вложити. Коли ми його положимо, ти поймеш, наскільки це крута штука. Все, і ось вона, лодка, готова відправлятися. Да, сина? Так, сина був. Там так само залазь? Чому залазь? Ні, човна, взагалі, почули? Так. В лодці всі слухають мене. Не капітан. Тіма! До побачення! Ні, не так. Не так? Стой. До побачення! Пока-пока! Ми в Париж! На Олімпійські ігри? Ага. Трошки запізнились. Ага. Ну ладно, нічого страшного. Пока-пока! Які чудові в нас капітани і матроси. Друзі, вітаю. Ну що я можу сказати? Гортензія – це класно, але дику природу теж ніхто не відміняв. Бачите, хлопці, ми поїхали плавати на лодці. Там два капітана, які вирішують, хто ж із них головний. А в мене є час відпочити, насолодитись тишою та спокоєм. Але спочатку я покажу вам, як ми тут обоснувалися, який в нас невеличкий табір вийшов. Переміщаємось вище на берег. Це річка Десна, Київська область. За двома палаточками нашими, наметиками. Дві машинки, зона їдальні. Тож дуже гарно, затишно. Тут водичка майже тиха. І до речі, човників теж небагато. За весь день це, мабуть, третій такий шумний. Будемо ночувати. З переночовкою. Це кострик. Ввечері буде шашличок. Бачите, все підготували. Так. Що? Ну, тут іде. Перевіряємо матрас надувний. Щось давно надували, то він трохи підспускає. Вже полотенечко сушиться, бо ми сьогодні плавали у водички, щось сушиться. Дві машинки. Діти поїхали, тож у таборі в нашому запанувала тиша. І тут у цій тиші моя кума ловить рибу. Кума, як там? Не клює. Не клює. Ну, то таке. Бачу, що да. Почити ж не вдалося довго. Наші капітани вже повертаються, бо вже втомилися. Ну що ж, друзі, і вам тихого, мирного дня. Треба літо проводжати все ж таки гарно. І ось такий у нас раночок. Така гарна димка на воді. Тихо. А день обіцяє бути сонячним.